Спрямувати 42 мільйони гривень із міського бюджету на потреби військових, добровольчих формувань та на оборону громади. Таке рішення депутати прийняли на сесії. На минулому тижні вони не змогли розглянути це питання, оскільки не дійшли згоди. Під час сесії депутати проголосували і за створення в Сумах комунального закладу – міський ліцей із посиленою військовою та фізичною підготовкою. Це буде заклад міський, і ми, але для всіх, для всієї області, і також можуть приїжджати з інших областей навчатися в даний ліцей. І ми сподіваємося, що ми вже піднімаємо питання відновлення корпусу і сподіваємося, що після перемоги він буде розміщений на території колишнього кадетського корпусу. Де саме базуватиметься заклад і коли розпочне роботу, у міській раді поки не зазначають. Ми визначаємося сьогодні з приміщеннями. І головне, що в нас вже є рішення про створення самого ліцею з посиленою військовою підготовкою імені Харитоненка. Ми порахували фінансування, ми порахували всі пропозиції, ми поговорили з колишнім керівництвом, з тими з викладачами, які були в Хмельницькому, які повернулися зараз в наше місто, які знаходяться в нашому місті. Ми все порахували і виключно з ситуації, яка є, і з тих пропозицій, які є сьогодні по всій країні, ми, я думаю, повинні в числі перших бути. Ще одне питання, яке винесли на розгляд – перейменування вулиці Друга Харківська на честь воїнів-інтернаціоналістів. Із такою ініціативою виступили представники спілки ветеранів Афганістану. Деякі депутати виступили проти. Не можна пишати злочинам комуністичного режиму, який забрав життя тисяч українців на чужій землі за чужі ідеї та інтереси. Кожен, хто достойно пройшов через пекло Афгану, заслуговує на шану. Але героїзувати ці події шляхом присвоєння назв вулиць у час збройної агресії, я вважаю, неприпустимо. За перейменування вулиці проголосували 16 із 34 присутніх депутатів. Тож вулиця лишає свою назву – Друга Харківська. Тоня Борзеленко і Валерій Коваленко. Новини СТС.